Сало їдять українці, сало вживають щодня. В селах у кожній хатинці є вітчизняна свиня. Сало з дитинства люблю я, на дотик приємний на смак. З ним під подушкою сплю я, від сала не схуднеш ніяк. Ой, сало, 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 українське сало, ой, яке ж воно смачне і його завжди мало. Я до сала вже так звик, є цибуля і часник, покладеш сало на язик. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало. Щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Не треба нам снікерс і йогурт, не хочу в Нью-Йорк і Париж. Дай найріднішого його,